Всім вітання! В даному відео ми поговоримо про один дуже цікавий метод, з яким я нещодавно познайомився. Метод того, як можна навчитися накопичувати, відкладати кошти. Особливо він гарно підійде для тих людей, які не мають навику відкладання, навику накопичування. Даний метод я побачив в одного зі своїх колег фінансових консультантів, ну і в принципі хочу з вами сьогодні ним поділитися. Метод називається метод Гаусса. Але перед тим давайте трішки теорії. Чому люди не можуть накопичувати? Дуже часто я, спілкуючись з клієнтами, з потенційними клієнтами, чую такі фрази, що Тарас, ну ми би з радістю би відкладали, я би відкладав, я би накопичував, але в мене немає, не залишається грошей. Тобто в кінці місяця я отримав зарплату, в кінці місяця мені би, щоб на обов'язкові речі мені хватило, не те, що там відкладати. Тобто я цього ніколи не робив, я цього робити не вмію, і в принципі з нашими зарплатами це робити нереально. І в принципі, якщо подивитися на світогляд, так, на картинку світу цієї людини, я з нею цілком в принципі можу погодитися. Чому? Тому що навику такого немає, установки такої немає на те, що я можу відкладати. При тому, що вже безліч проводилося досліджень, експериментів і так далі, в яких психологи, психіатри приходили до думки те, що додай людині 10%, забери в людини 10%, в принципі це ні на що не впливає, вона навіть цього не відчуває. Але в той же час дуже багато хто каже, ні, відкладати ми не можемо. Немає нейронних зв'язків, які говорять про те, що відкладати ти можеш, але безліч підтверджень є на те, що грошей не вистачає, грошей мало. Отож, як з цим справитися? Як створити нові нейронні зв'язки в голові, та нові якісь установки, нові переконання? Як порушити оці старі переконання в той напрям, що, в принципі, я би міг би відкладати, я би міг би збирати собі кошти? Тут ми використаємо цю техніку, метод Гаусса. Ось так от він в мене виглядає, на листочку написаний. Що нам потрібно для цього? В першу чергу нам потрібно знайти місце або знайти якийсь предмет, в який ми будемо накопичувати кошти. Це може бути трьохлітрова банка, це може бути, я не знаю, копілка, це може бути конверт, ну будь-що, куди ми будемо складати кошти. Або другий варіант, це може бути віртуальний механізм, наприклад, це може бути банка від монобанку. Монобанку є можливість відкладати кошти, типу, як, ну, будь-які суми, будь-який момент часу. Називається воно в них банка. В приватбанку це називається копілка або скарбничка. Та? Тобто може бути віртуальний, може бути фізичний варіант. Якщо це фізичний варіант, ми, наприклад, поставили собі копілку, купили собі в магазині, не знаю, свинку за 50 гривень, так, і туди я буду класти гроші, монети чи, наприклад, паперові гроші. Біля цієї копілки я кладу листок А4, на якому є розграфлено, тут пише техніка Гаусса в мене, і є цифри від 1 до 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 100 закінчуємо. Тобто, якщо додати ті всі цифри докупи, то в нас вийде цифра 5050 гривень. Тобто, від 1 до 100 плюс сумуємо, виходить 5050 гривень. Що ми робимо далі? Далі ми собі кожного ранку або кожного вечора, кожного дня беремо цей листок в руки і думаємо, ага, яку суму я міг би сьогодні відкласти? Це може бути сума, наприклад, 56 гривень сьогодні вибираю. Бо 23, або в мене сьогодні грошей немає, так? Є 4. Відкладу сьогодні 4 гривні. Наприклад, що я роблю? Я відкладаю 4 гривні в копілку і закреслюю цифру 4. Або, наприклад, в мене сьогодні цифра 57. Візьму сьогодні цифру 57. І таким чином я поступово закреслюю всі цифри. Тобто кожного дня я закреслюю одну цифру. Ну, другий варіант. Якщо я відчуваю, що ні, я в день не можу закреслювати 10-двократні цифри, наприклад, 55, потім 56, я не можу цього робити, мені не вистачає, окей. Тоді я роблю це саме, але не кожного дня, а кожного тижня. Тобто я собі визначаю день, наприклад, п'ятниця, вечір або там неділя, де я сідаю і думаю, яку цифру я можу відкласти за цей тиждень або за наступний тиждень. І викреслюю так само. Тобто, що тут діє? Дуже важливий момент той, що ми виробляємо нову звичку. Звичка, якої в людини, можливо, раніше ніколи не було. Звичка відкладання. Створюються нові зв'язки в мозку, що, в принципі, відкладати, виявляється, можна. Тому що, якщо я відклав 3 гривні сьогодні, це означає, о, я відклав, десь я гроші то взяв.
Справді це, в принципі, можна. А потім я відклав 5, а потім я відклав 10. І таким чином поступово-поступово ми починаємо це все закреслювати. І це така легка, ну, легкий спосіб, і в такій ігровій формі ми це все робимо. Відповідно, далі що відбувається? Коли ми вже закреслили якийсь певний об'єм цифр, в нас включається азарт. Ми хочемо будь-яку річ, в принципі, людська психологія, завершити. Тобто нам хочеться закрити задачу. І тоді в нас починається такий адреналін на те, щоб ми максимально швидко це зробили. Ми можемо 1, 2, 3 цифри за день закреслювати, щоб якомога швидше це все зробити. Тобто, відповідно, стара формула відкладати неможливо, вона зупиняється, так? Або вона розхитується. Так? Тобто ми, в принципі, вже не так в неї віримо. І починаємо вірити в те, що ми, в принципі, можемо складати, відкладати кошти. Спробуйте. Тут іншого варіанту, як спробувати, немає. Я рекомендую цю техніку, в першу чергу, для тих, хто не мав досвіду відкладання, не мав досвіду накопичення, не мав такої звички. Це дуже класний спосіб. Насправді, цим не треба займатися 10 років, вам достатньо зробити один цикл такий, щоб ви мали нове усвідомлення в тому, що, в принципі, якщо я захочу, я можу наскладувати і відкладати кошти. А це, в принципі, була наша задача. Тому, якщо вам сподобалося відео, ставимо лайк. Також, до речі, нещодавно, не так давно я написав книгу «Із боржника в інвестора», в якій розповідаю про 7 найбільш поширених помилок управління особистими фінансами і шляхи швидкого їх вирішення. Це надзвичайно практична книга, яку ви, прочитавши, відразу можете впроваджувати на практики і покращувати свою фінансову грамотність. Що для цього треба зробити? Всього лише 2 моменти. Перший – підпишіться на цей відеоканал. І другий – в описі є посилання на мій Instagram, Facebook. Напишіть мені в приват. Тарас, привіт, хочу книжку «Із боржника в інвестора», і я вам її надішлю зворотньо. Дякую вам за увагу, успіхів, всього найкращого, будьте фінансово грамотні і досягайте всіх своїх цілей, мрій і задумів.